позавтракали, там попили, вчора був цікавий нас вечір, надіюсь, всім сподобалося. Відпочили, познайомилися, і знаєш, що зустрічалися хлопці, обговорювали питання по робочій групі, обмінялися телефонами, контактами, будемо потім зв'язуватися, далі думати, як працювати, де зустрічатися. Слово ми надамо Синчук Наталії Дмитрівні, голові обласної організації Полтавської області. Вона хоче зробити рекламу закладу навчальному, який треба підтримувати, і ми його підтримуємо. У нас від нашої спілки теж вчаться там люди, особисто моя супруга вчиться зараз заочно там. І я сподіваюся, ще будемо вчитися. І от ці напрямки, що вони зараз додаються, ветеринарна служба, нам дуже цікаво. Наталія Дмитрівна, будь ласка. Я вам хочу трошки надати інформацію по нашому навчальному закладу. Чути мене, так, всім? Справа в тому, що в цьому році нашому закладу вже 85 років. Це колишня сільськогосподарська школа, яка працює з 32-го року і по сьогоднішній день. Навіть я сьогодні зустріла, і вчора зустріла тут і випускників нашого закладу, і молодих людей є, і більш старшого віку. Проводимо ми навчання за професією бджоляри, це є наша ведуча професія. І це єдиний заклад в Україні, який стільки років працює. Ми навчаємо бджоляра 3-го розряду, бджоляра 4-го розряду, це поєднаний 3-й і 4-й розряд. 3-й розряд йде на півроку, 4-й розряд півтора року. До того ж, оскільки зараз йде такий рух матководів у бджільництві, ми затвердили в Міністерстві освіти програму по підвищенню кваліфікації, і це буде називатися селекція і виведення маток у бджільництві. Вам видаватиметься документ державного зразка, свідоцтво про підвищення кваліфікації. Але сюди в цю програму попадають ті, хто мають вже освіту по бджолярах, неважливо, де Гадяцьку чи Чернятинський технікум, коледж, чи інші якісь навчальні заклади, у вас є документ про освіту. Тим людям, які хочуть навчатися, ми екстрену програму затвердили зараз у Міністерстві освіти також по заочній формі навчання. Тобто, якщо ви хочете, ви можете встигнути на сьогоднішній до кінця року, якнайшвидше, подати документи, що ми вас зарахували на заочну форму і по екстреній програмі ви будете вчитися. Що це екстрена програма? Просто вам більше дадуть один для самостійного підготовки самостійної. Всі останні контрольні роботи, все вимоги йдуть так, як до стандартного. Коштується 2300 гривень на заочну форму навчання, а підвищення кваліфікації 715 гривень. Тобто ви паралельно можете навчатися. Але ті учні, які зараз на одній формі навчання чи студенти є, то паралельно підвищення кваліфікації ми не можемо проводити, хіба що по нашому виклику вам дадуть академку. Що це таке курси підвищення кваліфікації? Два тижні ми викликаємо, 22 січня ми вже сажаємо групу, набралася. І на це навчання будуть приїжджати наші науковці з усієї України. Вчора я обговорила питання із Іваном Михайловичем, із Преніславовичем, з Денісом, по законодавчій базі він буде. Тобто ви бачили цих людей, ви їх знаєте, вони приїдуть вас, будуть навчати. Єгошин буде вас навчати, Леонід Радмірович, Субота. І Людмила Миколаївна, ми плануємо включитися в цю роботу. Тобто люди приїдуть, які знають добре селекцію, знають всі розклади. І я надіюся на те, що ви отримаєте гарні знання. Головне, що у вас буде документ державного зразка, по якому ви маєте право працювати. Але я не знаю, чи це буде так, чи не буде. Насправді пасіки повинні всі бути атестовані. Тоді ви будете на порядок на якусь гривню дорожче продавати своїх маток, бо ваша пасіка атестована. Що таке атестація пасіки? Це пройде певний перевірка всіх ваших бджіл на відповідній породі, якою ви будете займатися. Дадуть вам у Міністерстві аграрної політики свідоцтво, ліцензія буде на це, сертифікати у вас будуть, і ви будете повноцінно, повне право матимете продавати. Хоча ви і так продаєте, я розумію. Податки за це ви не будете платити великих на єдиному
податку ви будете, і там відповідна сума, всього нам все. Але ви законно будете це продавати і не боятиметеся кустарщини всякої. Повірте, ми йдемо до того часу, що все це треба зробити, поки що нас не нагнули відповідні органи. Ну і крім бджолярів, ми, звичайно, проводимо навчання і лісників, єгерів, садоводів, овочівників. Відкриваємо професії плодовочівника, виноградаря відкриваємо професію. Відкриваємо професію оператора з обслуговування ліній в бджільництві, це промислове ведення бджільництва. Відкриваємо професію ветеринарне обслуговування бджіл та пасік, також відкриваємо. І все це буде в нашому навчальному закладі, я надіюся, що воно принесе тільки користь нам усім. Єдине, в чому ми втрачаємо мінус наш, тому що нас, на превеликий жаль, немає гуртожитка, і місцева влада нас в цьому не допомагає, навпаки, наша будівля потрібна. Хто у нас навчався, бачили, яка будівля гарна, територія непогана. Єдине тільки, що це ж мінус у гуртожитку. Ну і ремарочку зроблю таку собі вам. У нашому закладі ми навчаємо професії всіх. Вибачте, пород бджіл всіх, але тільки тих, які районовані в Україні, ми найбільше про них говоримо. Ми націлюємо наших учнів на українську степову породу, на карпатську породу і приводимо наших науковців у приклади, які цим займалися. А також про поліську породу говоримо, на якої, мабуть, нас ще поки що немає, ніхто не розводив. Галатюк планував розводити в Житомирі, але питання стоїть відкритим. Тобто оці питання ми робимо. Ну і хочу вам повідомити, що в нас в Полтавській області, крім Гадівського інституту, який займається українською породою бджіл, є у Кадрівському районі зареєстрована ця пасіка Гаврилов Василь Геннадійович, гарний матковод. По весні всі матководи, які будуть підходити до підвищення кваліфікації, будуть отримати практичні навчання на цій пасіці. І є у нас в Миргородському районі зараз зареєстрована буквально днями Величка Сергія. Також гарна пасіка, будемо їхати до них туди на практичні знання отримувати. І будемо ми в суботи Леоніда Радмировича проходити теж навчання практичне. Там в нього є вже і станочок по штучному сіянню. Ой, Єгошин, пробачте. До Єгошина. В нього є станочок по штучному запліненню. Він навчався в Москві, на цих курсах пройшов, він знаний. Ну і плануємо, звичайно, в інституті бджільництва вас на пасіку повести, там практичні навчання ви будете отримати. Тобто ми робимо все для того, щоб ви мали знання і мали особливо документи державного зразка, які ви матимете підтримку на все своє життя. Це не той сертифікат, як зараз пишуть там в інтернетах, всяке пишуть, що спілкою видається сертифікат. Ні, навчальний заклад державний і спілка йдуть паралельно, допомагають тільки у розвитку одне одного. А до документів спілка не має ніякого права, бо це громадська організація. Тобто, не читаєте ви в інтернеті інформацію, пересівайте, будь ласка, все. Хто мене багато років знає, я думаю, повірять у мою правоту, хто не знає, той хай пізнає. Але я хочу сказати, що ми всі одну роботу робимо з вами по Україні. Ми повинні бути об'єднаними, ми повинні дружніми бути, допомагати одне одному. І головне, що я до чого звертаюся, будь ласка, на січень місяць ми саджаємо групу бджолярів на стаціонар півроку навчання. Якщо ви направите до нас до 35 років людей, які не мають освіти по бджільництву, особливо немає в них робітничої професії ніякої, то ми можемо на бюджет оформити і проведемо вам повноцінне кожного дня навчання, щоб ви мали елементарні знання. Щоб займатися матководством, я думаю, Броніславич підтвердить, і хлопці, які вже вчилися, основа в бджільництві – це повноцінне знання біології бджолиної сім'ї. Коли будете ви знати біологію бджолиної сім'ї, вам настільки легко буде працювати в цьому, тому що тут пов'язане і матководство, тут пов'язане з цим предметом хвороби бджіл, тут пов'язана і медоносна база, і пестициди, і гербіциди, все воно в кучі зв'язане, якщо ви будете знати біологію бджолиної сім'ї, повірте мені на цьому.
Тому навчатися можна, але можна на денній формі навчання і вчитись на контрактній основі. Ну там трошечки дорожче буде, ніж навіть на заочній формі. Ну, не від нас все це залежить. Оце коротка інформація вам по нашому навчальному закладу, по нашій спілці. Ну і останнє. 20 січня ми проводимо науково-практичну конференцію. Я вас усіх запрошую до нас, до Полтави. Інформація у понеділок буде повністю, вже повністю відкрита на Фейсбуці, бо ми сьогодні узгоджувала, я за ці дні також з деякими людьми про це, про їхній приїзд. Я вас запрошую. Наша Полтава дуже гарне місто, люди гостинні. Гарні полтавські смачні галушки. І надіюся, що наша громадська організація буде спільно працювати з усіма організаціями в Україні. І єдина мета наша Полтавської області, і мене особисто, і моїх колег, те, що ми, незалежно від регіону нашого, де хто живе, ми, ще раз повторюю, робимо одну справу. І наше вчительство повинно не загинути на корню, а навпаки розширятися. І спасибі оцій молоді, яка присутня на цій конференції. Спасибі, що ви все-таки дали надію нам, старшим людям, про те, що є люди, які будуть продовжувати нашу справу. Якщо питань нема, в мене все, я вам дякую за увагу.